Так, після чергового рубання дров стала задача захистити ручку колуна від механічної дії на цю частину ручки. Купив нову ручку. Нічого іншого такого не придумав, як взяти кусок жесті. Товщина, якщо не помиляюся, 0,45 чи 0,5 метал. І на гіпсокартоні оці блохи з кожної сторони по 3 штуки прикрутив до самої ручки. Чому використав блохи? Оскільки в мене не було інших других шурупів, це раз, саморізів. По-друге, вони не дуже глибоко закручуються, тим самим не будуть пошкоджувати несучу здатність самої ручки. Подивимося, як прослужить. Ось так набив його, ще бажано було би замочити.